Здобутки. Здобутки. В кожній країні є свої здобутки, і у нас їх дуже багато. І я вам розповідала про ці здобутки щотижня. І от я вирішила зібрати декілька з них для того, щоб ви побачили маразматичність цієї ситуації. Я не думаю, що є сенс голосувати за якийсь найкращий, але все ж назву номінантів. Можливо, у вас є фаворит. Отже, у нас був рік здобутків. Демонструємо всю палітру. По-перше, ми здобули туалети. Подивіться на туалети. Зараз, які туалети? Таких туалетів немає навіть в обласній державній адміністрації. Я сподіваюся, що коли ви зробите душ, ви будете казати, що не в туалетах робляться, а в душі. Я дуже зрозумів. Коли ми напали? Слухайте, надто швидко прискорила, але от засідання в Миколаївської облради, і там, значить, ми такі туалети зробили в школі, краще, ніж в облраді. І тут же Савченко, один із головних регулів року, говорить, ще душ зробимо, але там головне за милом не нахилятись. Просто, ви знаєте, рівень, я не знаю, вертухає десь, ну не чільника. Але ось перший здобуток – це ми здобули туалети в Миколаївській області. Туалети в якійсь одній локальній школі. Далі, ми здобули також в'їзний знак. Сьогодні в Маріуполі значна подія – освячення в'їзного знаку та пам'ятника митрополиту Ігнатію. Ми освячуємо в'їзний знак в місто. Це безпрецедентна подія для міста. Освячуємо, молодці. Ми здобули. Третє, здобули. Що ми здобули? Ми здобули дитячий майданчик. Масштабний. Дорогі друзі, чесно говоря, приємно присутствувати на мероприятиях подобного плану. Коли смотриш на це, можна сказати, монументальне сооружение, о стоимости которого я просто промолчу, і розумієш, що ти являєшся частицею цього проєкту, гордість розпирає тебе ізнутрі. Ми відкриваємо масштаби этой площадки просто спирає дихання, як вони там щось, їх розпирає від гордощі, вони пишаються тим, що вони відкривають просто майданчик. Тому не чекайте від наших чиновників нічого хорошого, вони пишаються уже просто майданчиком, на інше вони просто не здатні. Далі, ми здобули відкриття мосту з попами. Борислав, Борислав, за повітом Франка ти крокуєш до волі в боротьбі і невтомнім труді. Святкова церемонія з нагоди урочистого освячення відновленого автомобільного моста у місті Бориславі у день міста вважається відкритою. Треба запросити всіх попів, всіх чиновників, якихось депутатів з Києва, і саме туди вони їх і запросили, співати гімн, зачитувати вірші, молитися, просити бабок підспівувати. Алілуя, алілуя, ми здобули міст. А ще ми здобули великий тризуб. Чи не найбільший в Україні? Рекордний тризуб для України. Минулої неділі офіційно зареєстрували ще один рекорд України у селі Красилівка Пісменницького району. Тут височіє найбільша у нашій державі конструкція тризуба з хрестом. Висота 9 метрів 15 сантиметрів, ширина 4 метри. Встановлення рекорду відбувалося урочисто у присутності громад сіл Старі Кривотули та Красилівка. Красиву конструкцію з металевих труб, яка символізує наш український герб. Мені, знаєте, ця конструкція символізує не тільки наш український герб, а взагалі символізує нашу українську реальність. Така красива конструкція з труб. От ви знаєте, якщо тризуб буде маленький, то це недостатньо патріотично. Патріотизм треба бачити здалеку. І ми здобули. Що ще ми здобули? Ми здобули суд. Ми здобули суд. Його ремонтували. І ми здобули 30-метрову червону килимову доріжку для того, щоб відкрити цей суд красиво. Виважених і справедливих рішень. Для рішень чесних і законних. Нашій країні мудрість. От, ну і останнє, що ми здобули, це ми здобули
пам'ятник Володимиру, але відкривали його так, що мені здалося, що це пам'ятник килиму посередині Кривого Рогу. Тому що ну ніяке відкриття ніякого пам'ятнику без килима, щоб там постояв спікер і промичав щось, а потім не вийшов піп, щоб освятити і спікера, і всіх інших, неможливо. Ми здобули килим і пам'ятник Володимиру. Сьогодні визначна подія в культурному та духовному житті Кривого Рогу. Відкриття пам'ятника на честь князя Київського Володимира Великого. Визначна подія в культурному житті. Отже, ми стільки всього не здобували. Ми здобули туалет, тризуб, знак освячений, дитячий майданчик масштабний. Ми здобули суд красивий, відкриття мосту з попами і пам'ятник Володимиру на красивому килимі. Стільки всього здобули. Який здобуток сподобався вам найбільше? Мені здається, що всі, хто говорить, що наша країна не рухається вперед і у нас одна лише сама зрада, просто шукають зраду скрізь. Насправді, у нас стільки перемог. І це лише ті, що я помітила, а їх сотні, тисячі по всіх маленьких містах України, де ці всі чиновники на Бундючини приходять і з пафосними таблами відкривають щось. Здобули.